Поєднує серця. Подивіться, яка чудова пара, який чудовий гурт «Гардемани» у «Фольк Мюзік». За мальовничою природою, традицією і, звичайно ж, українською народною піснею ми поїхали до села Чагівщу в Оратівському районі. Тож, дивимося. Кажуть, що життя зароджується там, де є вода. Не винятком стало і це село. Біля кринички Джерело почали селитися люди. І досі центральну вулицю називають Джерельська. І саме в центрі зустріли нас так по-домашньому, наче ми все життя одне одного знали. А може зустріч була такою через те, що вони, місцеві дівчата, справді рідні, бо вони – кумасі. Кумасі близькі не лише за родинними зв'язками, а й за інтересами. Наприклад, зі снопів вони створюють ось такі сучасні композиційні полотна. Звичайно, не оминаючи увагою і старі обжинкові дідухи. Обжинковий останній сніп із поля забирався і ставився, в'язався, і ставився у хаті на покуті, як у нас називали, під образами. І на Новий рік його обмолочували. Хто перший прийшов із хлопчиків-спасівальників, його обмолочували. Зерно із цього снопа зберігали до весни, до весняної сівби, розмішували його із остальним зерном і знову засівали на поле. На достаток, на врожай, щоб ми були завжди з хлібом. А починали готувати яре збіжжя до ранньої сівби 14 березня на Явдохи. Хоча жінки того дня не лише зерно підготовляли, а й самі налаштовувалися на працю. Переставали, як кажуть, в народі ляси точити, а йшли до коваля сапи гострити. А чи готове в тебе, ковалю, ковадло? Бо сьогодні свято Явдохи, і ми принесли до тебе сапи, щоб ти нам гарно поклепав, і щоб вони нам добре сапали. Ковадло-то готове. Ось я вам і сапи поклепаю ваші, і ще рашпилем язики понатираю. Жінки все ж намагалися пісною задобрити коваля, аби він їм такі сапи нагострив. А я свому миленькому за наймичку не буду. Як я тобі наймичка, то ти мені заплати. Як я тебе, господиня, черевички купи. Як я тебе, господиня, черевички купи. Не обійшлося і без Богорича. То чого ж ти зразу не давала, під фартух її ховала? Після нього коваль миттю приступав до роботи, старанно сапи клепав, а жінки його тим часом танцями розважали. Друга танцювала на сетях, за неї тільки драть. Лай-ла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 
щітку. Сама буде полоти. Що не буде, коли язиком молоти. І після цього всі задоволені розходилися працювати. А працювати в Чагові вміють і продуктивно, і активно, і творчо, і ініціативно. У сільському будинку культури створили не просто кімнату старожитностей, а відтворили цілу хату, в якій зберігаються всі ті скарби дива. Звичайно, енергетика настільки сильна, що побувавши тут, відчуваєш все тепло і гармонію колишньої української справжньої оселі. А в цій оселі – справжній квітковий рай. Я бачу, у вас багато квітів. Ви любите квіти? Люблю дуже квіти, природу люблю, все кругом хороша річ. Ця жінка з усього черпає натхнення. З кожної пелюсточки, кожної травинки, зернинки. Каже, як починала своє захоплення, то ховалася, щоб ніхто не бачив, бо люди подумають, робити нема чого, то квіти ріже, а руки так до них і тягнулися, відколи дещо Галина Петрівна побачила. Була в Вінниці. Завели мене у універмаг Гагаріна. Це зараз є все, а тоді не було. А стоїть деревце, а я дивлюся, от гарне, чи це воно живе, чи це не живе. Тож вам дасть спробувати його. Прийшла додому і давай. Не було фарби, попросила сина, щоб фарби пошукав, мені купив. Він купив фарби. І так помаленьку. І так вже 25 років, відколи на пенсії квіти створює. Як сама майстриня каже, з виходом на законний відпочинок жінка має чимось зайнятися. От і вона думала, чи вишивання, чи це.
Більшість до душі квіти. Хоча це далеко не всі захоплення. Робить Галина Петрівна ось такі коралі. На спицю крутить стрічку, а далі намистинки фарбою з лаком покриває. Та і це не всі секрети рукодільниці. Діана, гарбуз, довговішний. І воду в ньому можна налити. Я посадила, а воно природнє, ось таке, як це воно є. Так виси, треба, щоб воно по чомусь пішло. Виси. І 5 раз ходила на день до нього. Не треба, але я ходила. Воно таке гарне, що зачаровувало вас. Не може Галина Петрівна довго за свою улюблену справу не братися. І, поговоривши з нами, пішла до робочого місця різати, клеїти, крутити, створювати красу. Адже в уяві майстрині ще стільки нових ідей. Ідея, вірніше, загадок і таємниць про цей палац, його історію теж ходить чимало. Інформації про маєток не так багато. Відомо, що побудував його царський генерал Заботін 1904 року, а цеглу на створення привозили аж із Польщі. І лише місцеві старожили переказують, що пан приїздив сюди дуже рідко, але до людей ставився добре. Своїх дітей не мав, тож чужим допомагав. Зерно на хліб давав, паливо для опалення хати. Дружина генерала рано померла, він так і не одружився, хоча й приїздив до маєтку з панною, а та на новорічні свята влаштовувала святкування і запрошувала селян. І досі люди кажуть, що в палаці навіть зараз можна побачити привид якоїсь панни, і вже не один бачив її на власні очі. Тож, чи то за красивою природою, чи за традиціями і піснями, чи за таємничими загадками, але до Чагова приїхати варто. Цих дівчат об'єднують не лише родинні зв'язки, а ще й одна справа, яку вони дуже люблять – це співати. Тож, слухаймо! Ми горді тим, що маємо таку гарну сьогодні можливість побувати на вашій програмі, а найбільше, що ми можемо у ваш вінок творчості вписати і свою квітку з Чагівського краю, із Оратівських джерел. Ми сьогодні хочемо вам сказати щире спасибі за ту велику працю, яку ви
несете для людей, зберігаєте, відновлюєте нашу українську пісню. Тож від нашого колективу, від Чагівської територіальної громади, ми хочемо вручити вам ось цей запашний чагівський коровай, випущений руками керівника колективу Ніни Бестрицької. Дякуємо щиро. Дякуємо. Справді запашний, а який важкий, дуже красивий. Пані Оксана, знаючи ваше хобі, ви займаєтеся дизайном свого садово-городнього участочку вашої дачі. І будучи у нас в Чагівському краї, ви бачите, як гарно працює наш коваль. Так. І він тоді дав слово на передачу приїхати із сапою, виклепаною саме його руками. Тож від чагівських кумась приймайте. Чудо! Дякую вам! Ну, коваля треба цілувати. Дякую щиро. Будемо боротися з бур'янами! І не забувайте, на Явдохи приїжджати, коваль завжди буде точити вам і клепати сапу. Я зрозуміла. Крім того, пані Оксана, ми хочемо презентувати вам, вашому творчому колективу, ось такий невеликий доробок наших майстрів, молочників, як ми них кажемо. Це від наших приватних підприємців Кириленка Віталія, Шевчука Володимира та Бурлаки Станіслава. Дякую. Смакуйте на здоров'я. Дякуємо. Від нашої майстрині Кабану Галини Петрівни. Дякуємо вам. Дякуємо, пані Галино, за ваші ручки золоті, що ви таке вмієте зробити і подарували нам музей. Дякуємо щиро вам за пісню, за подарунки, за гарний настрій. А зараз слухаємо сучасну версію вашої пісні від чарівних львів'янок, ансамбль «Лілея». Коза, дівчина, коза,
Дякуємо, дівчатка, дякуємо, львів'яночки. Чаріні, розкажіть трошки про себе. Ми дівчата зі Львова, мене звати Оля, це Мар'яна, а це Аня. Ми навчаємося у Львівській консерваторії. Також з нами чудесний хлопець Олексій, який нам акомпонував. От ми дуже щасливі, що маємо можливість побувати тут, у вас в гостях. Так, а взагалі, от вас українська пісня, вона вас надихає. Що за що ви любите українську пісню? Українська пісня, вона надзвичайно багата, і вона нас надихає, ми її надзвичайно сильно любимо і хочемо творити ще і ще. Ми сподіваємося, що ваші твори ми ще побачимо у програмі «Фольк Мюзик», і думаю, що українському народу ваша творчість також сподобається. Це в нас ансамбль «Лілея» зі Львова у «Фольк Мюзик». Незламний оптимізм та творчу енергію подарує нам колектив, який надовго зарядить нас пісенною бадьорістю. Тож, давайте заряджатися! Пісні, які прозвучали в нашій програмі, та їх виконавців. У вишневому садочку росте червона калина. Ти говорив мені, мій милий, як я ще була молода. Ти говорив мені, мій милий, як я ще тебе послухала, в свій рідний край я залишила, з тобою я поїхала. А ти завіз мене далеко, де круті гори ще ліса, а кругом мене чужі люди, до кого я пригорнуся. Вербо, вербо, ти кучерява, на тобі листя зелене. Ой, де ж ти їдеш, де від'їжджаєш, мій
до тебе скоренько, щоб не тужила, як буде жива, бо й тебе вірно любив я, щоб не тужила, як буде жива. Нагадую вам, що пісню переможця нашої програми визначають наші незалежні експерти. На початку нашої наступної програми ми називаємо переможця минулої. Числа цих пісень наприкінці року у фінальному випуску програми «Фольк-Мюзик» будуть названі найкращі і нагороджені спеціальними призами проєкту. Кожен куточок нашої країни унікальний. Це можна сказати і про Синьооку Волинь, яка вабить своїми неповторними краєвидами та талантами народної творчості. У наступній нашій програмі ми відтворимо всю пісенну автентику цього краю і подаруємо їй сучасне звучання. На першому ти бачиш українську передачу, це «Фольк-Мюзик», чуєш му? Тисячі найпрекрасніших слів не можуть описати ці емоції і почуття, коли ми закохані. Але якщо не можемо сказати словами, то можна передати акордами пісні цього виконавця. Тож дивіться і насолоджуйтесь! Потрібна, як вогонь, яким щодня я душу зігріваю. Я ціную кожну мить, проведену разом. Тебе, як ніхто, я кохаю. Змогла моє кохання зберегти. Ти, тільки ти. На цій землі лише одна мені потрібна ти. Ти мені потрібна, як зоря, що світлом рятівним в пітьмі палає, сили надає мені любов твоя. З тобою я все подолаю. Змогла моє кохання зберегти. Ти,
на цій землі. Лише одна мені потрібна ти. Змогла моє кохання зберегти. Ти, тільки ти. На цій землі лише одна мені потрібна ти. На цій землі лише одна мені потрібна ти.